Всім привіт! Продовжуємо грати на карті Глиниська. Так, і у нас тут контракт. Контракт досить такий великий. Ну як великий? Він великий для нашого трактора. Та й сама карта велетенська. МТЗівка по курсплею у нас працює, але її мало. Поле велике, треба закультивувати. Так. Попрошу вас, підписуйтеся на Twitch, на мій YouTube канал. При можливості я збираю на відеокарту 4060 Ti, так як досить скоро в нас вийде як і Stalker 2, так і 25 ферма. А моя відеокарта 1060 вже буде не в змозі, скажімо, якісно вмикати і взагалі працювати з такими іграми. Тому, якщо поможе, донатьте. Так, добре. А нам треба якогось трактора взяти в оренду. Щось дешеве. Більш всього це ДТ-75 Казахстан і якийсь до його культиватор. Курсплей в нас закінчується з оцієї сторони, тому я буду тут культивувати, ну, звідси починати. МТС зробить, здається, в нас там стоїть три круга, а далі почне човником туди-сюди лупашити. Зараз вам відкрию контракт, сам покажу. 220 тисяч гривень, культивація, площа 16, 17 фактично гектарів. На карті це виглядає. Ну ось це поле, 17 гектарів, тут 250. Ну, не знаю. Тяжко судити. Ну, велике поле. Добре, шукаємо трактора. Можливо, навіть якщо на відеокарту вдасться назбирати з допомогою донатів, то буде розіграно мій старий комп'ютер, на якому я робив стріми до цього. Стріми, знімав вам відео. Я не знаю, чи буде він розіграний, чи буде він відданий тому, хто зробить найбільший донат. Щось в такому плані. Але це в разі, якщо буде зібрана необхідна сума. А сума 17 тисяч, хоча я це заходив, дивився на ціни на відеокарту, чомусь вони виросли трошки. Не знаю, з чим це пов'язано. Здається, має дешевіти, так як виходить п'ята серія, буде скоро, ну як скоро, півроку, плюс-мінус. Так. А давайте я візьму ДТ-75-го. Його чомусь швидкість більша. Я хотів зараз би робити стріми, але світло відключають. Ну, графіки взагалі не дуже. Це перший такий момент, другий. Зараз сезон жнив. Як комбайнер, треба допомагати молотити. Так, беремо такий культиватор. На даний момент я записую це відео, зараз фактично час ночі.
Ну, так світло включили. Вісім, господи, які вісім. Да, 8 годин відключили. В 24:00 включили. Але поки я там на зарядку телефони поставив, ТСФ, включив комп'ютера, там підготував, зайшов на сайт, глянув, можливо, є нові моди. Зараз у нас уже фактично час, ніч. Так що щось керованість дивна. Не йде на всю свою потужність ДТ-75. Ну, з горбика буде їхати скорій. Можливо, ніжчу передачу. А тут вже інша проблема. Да, скільки, не знаю, скільки вже часу пройшло, но МТЗ тільки ночь буде робити другий круг. Да, походу я застряг на цьому полі на досить довго. Щось ДТшку носить. Управління. Трошки дивне. Є ймовірність того, що в 25-й фермі нас буде. Як там я переклав? Щось пов'язане з деформацією ґрунту. Якось є такий пункт там. Він переклався як деформація ґрунту. Можливо, все-таки буде фізика. Ну, можливо, щось. Я не кажу так, як в SnowRunner'і. Ну, щось в тому напрямку. Може, комусь. Як на мене, це вже давно було треба зробити. Тому як. Техніка в реальності може загрузнути. Це в нас все-таки симулятор, а значить, максимально має бути реалістична гра. Контракт виконаний на 21%. Ну, на ці цифри не потрібно дивитися, бо зараз 21, 30, 40, 90. Ой, спати хочу 90, а потім окаже, що на 90% ще пів поля треба обробити. Це жесть. Якби 200 гектарів. Я вже піддодовбався. Там МТЗівка, мабуть, геть розсиплеться. Цікаво. Колір культиватора став такий нормальний, скажімо. То він якийсь занадто був голубого кольору.
Я вже як активував курс, курс твої на МТЗівку, поставити наймита ще на ДТшку. Це, мабуть, буде, ну, прям дуже дорого по грошах. То я не знаю, трошки сам покультивую. Ну, тобто так, як я зараз роблю. Потім треба буде вернутися на ферму, ДТшку в сторону поставлю. І там щось зробити, можливо, газоном дров привезти. Поки що ситуація печальна. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це ж в мене був стрім останній, і мені сказали, та бери той контракт там на 5 хвилин роботи. 5 хвилин. Це жахіття. Це довго. Мені тяжко представити. Ого. А 18 поле то гігантське. 125 гектарів. Що? А то 230. Цікаво досить. Ой. Трішки пропустив. Гроші поїдаються чомусь занадто сильно. Треба було все-таки взяти ДТшку, на курс поставити, а МТЗом самому керувати. Ого, щось не їде. А в чому прикол? О, поїхав. Я вже задовбався. Так, це настройки нового моду. Якщо ваше ТС повжино, прошу. Ломки автомобіля не знаходяться в півіменю. Цікавий мод, просто вийшла нова версія. Він, скажімо, робить більш ширшими поломки, додає додаткові можливості. Ні, як можливості. А з'їде трактор і може прям стати і не заводитися. А це може бути через погане обслуговування і потрібно буде вести його на СТО. Так,
Нехай постоїть. Подивимося, що в нас тут. У нас тут яєць багато. Ну, з овечками взагалі не зрозуміло. Чогось їх як було 10, так і є. Пустота. У нас тут і техніки, по суті, немає. Тільки зілок. А, і комбайн. Давай, поїдемо, вкрадемо трошки дров. Ух, як стартує. Оп, оп. Не можна їхати швидко, поки двигун не прогріти. Але цей ЗІЛ їде якось занадто швидко. Я думаю, одненьке дерево. Ось це. Та й хватить. Дві тисячі мінус. Ну це да. Це може таке, що воно вийде. Що я зароблю, те віддам на наймиту та за оренду. Це буде не радісно. Вентилятор дує, чи там зараз якимось, ну, бо щось. О, правильно. Він би комп'ютером не відімкнув. Ай-яй-яй. Так, відімкнув. Все прекрасно. Стоп. Чики-дрики. Ну так. О, а де вона? А куди вона ділась? Надіюсь, зараз зі у небеса не полетить. Ні. Це прекрасно. Ого, губилось. Поля в нас запущені, треба і орати, і ізвість, і все в путь, і все на світі. А ні на що грошей нема. Мабуть, засію соєю. Це. Це що можна.
це будуть у нас гроші. Ну, трошки буде. Яєць у нас. В принципі, немаленько. Якщо те все взяти і продати. Так, МТ-зіст. Йому важко, я не знаю, я не можу включити. Треба буде все-таки повний привод йому вимкнути. Бо їде на грані. Буксує. Але там трактор поїхав. Блін. А там навіть не видно тієї сторони, та МТЗа не видно настільки далеко. Це так, да. Оце контракт. Узяв. Давайте хай плюс-мінус їде, а я подивлюсь, що в нас тут по тракторцях є. Так. Дуже багато МТЗів. Прям дуже. Ай-яй-яй. Нічого, ці пропуски не критичні. Контракт в нас пройдеться і, скажімо, з такими галявинами. Тут якісь ями, горби. Якийсь тежка їде по прямій. Ну, двадцятки немає. Ну, управління. Не їде вона 20. В реальності точно 20 не їде. Там, я не знаю, які звуки будуть усиниці видавати, якщо їхати 20. Хоча да, є там одні чудаки, що від Мерседеса впихнули мотора на 600 коників, здається, на 600. То і та ДТшка літає, а не їздить. Нам треба було брати з великих тракторів, великих дешевих. Ну, нема тут, ну, К700. Або Т150. Там є ще такі прикольдосні, типу такий. Ой, ладно. Ні, там ще один хотів показати. Ось цей.
Так, це, мабуть, надовго. О, нарешті МТЗа видно. Я бачу МТЗа. Розвертатися дуже непривично. А на рахунок скидок. Уа. Та гляньте, там маршрутка ззаду. По кількості сидінь. Наступний раз візьму на оці поля і МТЗіком 200 гектарів. Тут поки доїдеш від отсюди до отсюди. Ні, мабуть, від отсюди до отсюди, поки доїдеш, то все, там уже два рази світло встигнуть вимкнути. Мабуть, затягувати мені цю серію краще не затягувати, ну тому як відео вийде досить нудним на одній культивації, тому відео буде дещо коротше. А вже потім якось я сам зараз буду дооброблювати поле. Пише 37%, хоча ми прекрасно знаємо, що в теорії тут як 15 нема, мабуть. Ну, можливо, 15 є. Що зверху подивитись. Ну, таке. Не дуже. Знову 2000. А, ну зато гроші за деревину додавалися, але 2000 наймиту. Ех, нам би такі зарплати в Україні. Годину за трактором покатався, 2000 на базу чи на ЗИС. Я засинаю. Як до його далеко. І притом там ще довжина більша. А я зараз з коротшої сторони культивую. Ого. Картоплею засадити, КТНчиком збирати, з ведром. Включу карту, всю локацію. Всю
цю локацію горбані. Ви представляєте, яке треба нам з ведром збирати? По-перше, ту картоплю не буде де. Там просто її вийде мільйон тонн, мабуть. Плюс-мінус. Мільйон, думаю, буде. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. А я думаю, що так ще, ну, недовго пограти і можна буде грати з підписниками. Бажаючими. Треба буде зробити Discord. Discord нормальний, якийсь сервер, щоб туди заходили. Здається, що я на місці їжджу. Нуль змін. Нічого не змінилось. І трактор чомусь не мажеться. Ні, каточки замазані все-таки. Жахіть. Який жах? Дякую за перегляд. Не буду вас мучити. Десь сам якось домучу це поле. Підписуйтесь, ставте пальці вгору, не забувайте код за Twitch. І при можливості збираємо на відеокарту RTX 4060 Ti.